Починаємо ось з такої інформації. Окупанти активізувалися на Харківщині. Важкі бої точаться відразу біля двох населених пунктів. Очільник обласної військової адміністрації припускає, що росіяни можуть відновити ширший наступ на Харківську область. Про ситуацію на Куп'янському напрямку почуємо далі. Інтенсивність наступальних дій на цьому напрямку знову відновилась. Два напрямки у нас досить серйозні – це Сеньківка і Табаївка. Це інший напрямок, трохи південніше від міста Куп'янськ, який теж досить важкий, але повністю контрольований нашими збройними силами. Олег Синігубов, очільник Харківської обласної військової адміністрації. З нами на прямому зв'язку Володимир Фітьо, це підполковник, начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України. Добрий ранок. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава. Ну давайте відразу почнемо із ситуації на Куп'янському і Бахмутському напрямку за минулу добу. Так, ви знаєте, минула доба, в принципі, як і всі попередні дні, була активною. Ворог не припиняв спроб здійснювати атакувальні дії. На Куп'янському, Лиманському напрямку було відбито 16 ворожих атак. Це такі населені пункти, як Синківка, Стрімахівка, Табаївка. Там ворог намагався атакувати. На Лиманському напрямку це Терни, Ямполівка, Білогорівка. 43 дрони камікадзе застосував противник під час вчорашніх атак, 657 обстрілів з артилерії та мінометів здійснив по українських позиціях. Тим не менше, українським захисникам вдалося зліквідувати 267 російських окупантів та знищити 72 одиниці військової техніки, серед яких 6 танків, 8 БМП, 2 БТР та 1 МТОБ. Така велика кількість артилерійських обстрілів та знищеної російської техніки свідчить про те, що ворог активно намагається наступати, намагаються шукати слабкі місця. Напрямок Куп'янське для нього залишається пріоритетним. Намагаються неподалік Сеньківки та Табаївки продовжувати здійснювати свої наступальні дії. Велика втрата в техніці свідчить про те, що активно здійснюється наступи саме за підтримки техніки ворожої. Наразі українські захисники мужньо відбивають атаки ворога, знаходяться в активній обороні, за можливості переходять до атакувальних дій та покращують своє тактичне становище. На Бахмутському напрямку 6 ворожих атак відбито нашими захисниками. Це Іванівська, Кліщіївка, Богданівка. Тут противник теж активно застосовував дрони камікадзе, 48 дронів камікадзе. Взагалі ми спостерігаємо тенденцію лише до збільшення використання даного виду озброєння. Якщо місяць тому це була цифра там 30-20 дронів камікадзе за добу, то зараз ми спостерігаємо від 40 і більше. 536 артилерійських та мінометних обстрілів різних калібрів на Бахмутському напрямку було здійснено. Ліквідовано 63 окупанта та 62 одиниці техніки, серед яких гармати, протитанкові засоби та міномети. Тут щодо втрат противника бачимо, що активність дещо менша, противник не так ризикує на цьому напрямку. Ми спостерігаємо за дією ворога, за дією російських окупантів, куди вони переміщають сили. Бачимо, що акценти в СУ, в Хортиці, вони зміщуються. Сьогодні це може бути Куп'янський напрямок, завтра Лиманський напрямок, а післязавтра може навпаки зміститися акцент атакувальних дій саме на Бахмутський напрямок. Ситуацію контролюємо, наші захисники відбивають атаки ворога. І да, якихось стратегічних успіхів зараз в російських окупантів немає. Щодо динаміки кількості атак, чи можна їх порівняти із попередніми днями, як це виглядає? Активні атакувальні дії в смузі відповідальності ОСУ «Хортиця» розпочалися ще на початку жовтня минулого року. І з цього часу вони коливаються, вони можуть дещо знизитися, потім знову активізовуються. Тобто, як тільки противник отримує на якомусь напрямку по зубам, відразу відкочується, відповідно перегруповується, підтягуються якісь резерви. Противника великі втрати на усіх напрямках, особливо на Лиманокуп'янському напрямку. Ось, і ми бачимо, що
Саме ця мобілізація, яка якраз проходить в Росії, їхні контрактники, які приходять до них на військову службу, це якраз поповняється саме ті втрати, які вони зазнають саме в Україні. Як на це все впливає погода? Чи є зараз на цих напрямках потепління? Чи розмерзається земля? Та ми бачимо, що погода зараз змінилася, і зараз знову в окопах буде вода, в окопах буде волога, і відповідно це, звичайно, вплине на використання як самої техніки, тому що ґрунт розмерзнеться, не буде такої можливості підвозити рашистам своїх солдатів на тих ділянках, де лінія між позиціями більше відстань. І відповідно, мабуть, що активізується все ж таки більше штурми піхотою. Спостерігаємо, дивимося, готуємося, відповідно, відбиваємо усі спроби противника. Хто, чи є розуміння, хто протистоїть вам безпосередньо? Про ротації теж росіян хотілося б розпитати вас. І чи відчувається от в характері поведінки, в тому, як вони атакують, власне, чи відбувається ось ця ротація? Звичайно, як тільки ротуються якісь підрозділи, вони мають таку можливість проводити рівень їхньої комплектації підрозділів, це дозволяє. Коли приїжджають нові підрозділи, відчувається, що це нові сили, відповідно, там десь менше інстинкту самозбереження, або це, наприклад, підрозділи штурмові, штурм-Z, штурм-V, відповідно, там в них своя тактика. Ну, ось, і тому будь-які зміни, які відбуваються, вони, звичайно, відчуваються відразу нашими та й контролюються нашими військовослужбовцями. Як ситуація зараз із дронами? Чи на чиєму боці перевага і чи допомагають, як цьому допомагають РЕБи, окопні РЕБи? Ця сфера озброєння, вона настільки зараз активно розвивається, що я думаю, західні партнери зараз сидять з ручками і з зошитами і записують, як це все працює в Україні насправді. Тому що це війна зараз як дронів, так і високих технологій. Віддати якусь перевагу ворогу тут не можемо, але єдине, що можу сказати, що ми воюємо з дуже сильним ворогом, який відразу вчиться на полі бою, не зважаючи на людські втрати. І все, що вдало застосовують зараз українські захисники, тут же ж ним береться на озброєння і ставиться на конвейер і вже використовується проти нас. Тобто сфера виробництва дронів з штучним інтелектом, дронів з нічним баченням, РЕБів усіх модифікацій активно розвивається, активно застосовується обома сторонами. Звичайно, хто тут буде швидший, спритніший і краще буде застосовувати оці всі нові технології, звичайно, перевага буде на тому боці. Дякуємо за те, що знайшли час, поінформували про оперативну обстановку. Володимир Фітьо, підполковник і начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України, з нами на прямому зв'язку.